Це суспільна студія проєкту «Сьогодні головне». Добрий вечір усім, хто чекає початку спецпроєкту «Запитай у лікаря». Програма також транслюється на нашій сторінці у YouTube, на каналі YouTube і на нашій сторінці у Facebook. У нашій студії сьогодні Наталія Лобода, лікарка-ендокринолог. Мої вітання, пані Наталю. Вона допоможе нам з'ясувати, які хвороби спричиняються гормональними порушеннями та чим небезпечний коронавірус для тих, хто не здужує. Ви, шановні глядачі, також можете ставити свої запитання телефоном. Ви його бачите на екрані та під трансляцією у Фейсбуці. А ми починаємо нашу розмову. Пані Наталю, що таке ендокринна система – і на що вона впливає в організмі? Ну, ендокринна система – це досить така широка галузь нашого організму. І ендокринні захворювання насамперед включаються цукровий діабет, захворювання щитоподібної залози, захворювання наднирникових залоз, гіпоталамо-гіпофізарної системи, також ожиріння. І ендокринна система контролює роботу всього нашого організму, виділяючи гормони. І якщо, наприклад, спостерігаються захворювання ендокринної системи, це переважно хронічні захворювання. І вже, відповідно, якщо пацієнт з хронічними захворюваннями захворів на коронавірусну хворобу, відповідно, коронавірусна хвороба, ми знаємо, що вона перебігає у пацієнтів з хронічними захворюваннями набагато важче. Ви працюєте у Хмельницькій міській лікарні. Хто зараз лікується у вашому відділенні? На теперішній час наше ендокринологічне відділення займається лікуванням пацієнтів з коронавірусною хворобою. І переважно у нас лікуються ті пацієнти, які мають цукровий діабет або інші ендокринні захворювання. Ну, от почнемо з цукрового діабету. З того, що спричиняє, і чи взагалі може людина якось відчувати, що щось не гаразд з рівнем цукру в її організмі? Що спричиняє цукровий діабет? Цукровий діабет – це порушення, яке переважно порушення вуглеводного обміну. Це порушення, при якому відбувається або часткове, або повне припинення виділення інсуліну підшлунковою залозою. Це хронічне захворювання. Звісно, пацієнт або людина може відчувати ці скарги, особливо, коли є діабет першого типу. Коли ж діабет другого типу, можливо, пацієнт не може визначитись відносно цих скарг. Тобто може бути передіабет, коли скарги не так ясно виражені. І ну, ми вже говорили, що це хронічне захворювання. І на сьогоднішній день не доведено, що якщо у людини цукровий діабет, і цукровий діабет, він сприяє більшому захворюванню і швидшому захворюванню на COVID-19. Тобто людина, яка хворіє на цукровий діабет, і людина, у якої немає цукрового діабету, в рівній мірі може захворіти на коронавірусну хворобу. І ну, ми наголошуємо, що якщо у людини діагностований вже цукровий діабет, і вона захворіла на коронавірусну хворобу і лікується амбулаторно, тобто у сімейного лікаря, потрібно більше приділяти увагу контролю глюкози крові. Але ще приділяється увага пацієнтам, які лікуються у стаціонарі, і під час лікування у них були виявлені випадки підвищення глюкози, але не діагностований цукровий діабет. І в подальшому, після одужання, рекомендовано обов'язково контролювати рівень глюкози крові. У нас є запитання, які ставили наші підписники у Фейсбук. І от Світлана ставить таке запитання. Кажуть, що люди з цукровим діабетом тяжко переносять ковід і навіть помирають. Чого так? Ну, вже було сказано, що цукровий діабет – це хронічне захворювання.
і всі хронічні захворювання, не тільки цукровий діабет, захворювання серцево-судинної системи, ожиріння. На фоні цих захворювань COVID-19, звісно, перебігає важче. І тому виходить, що і триваліше, і найперше – це профілактика. Це потрібно провести. Ну, доводилось, звісно, чути, що зайва вага, вона не додає здоров'я. І наскільки збільшує ризики зайва вага? І як вияснити, як з'ясувати, що в когось зайва вага є, як, якісь методи обрахунку? Ну, ожиріння виникає або, як ми кажемо, зайва вага виникає, коли в організм поступає велика кількість калорій, але вони не спалюються. І, відповідно, набирається маса тіла. Ну, для того, щоб визначити, чи є у людини зайва вага, ми використовуємо багато формул. Одна з них така, як вирахування індексу маси тіла. Це формула, за якою вираховується показник. Тобто, це маса тіла людини поділена на зріст в квадраті, в метрах, і вираховується цей індекс, і по показнику цього індекса визначається ступінь ожиріння або надмірної маси тіла. Також використовується… Який там індекс? Багато норми. Нижче 25. Це нормальний індекс маси тіла. А якщо більше, то вже треба звертати увагу. Так, обов'язково звертати і не гаяти час. Також окружність талії. У чоловіків, якщо, наприклад, 94 сантиметра більше окружність талії, теж не сидіти вдома, обов'язково займатися собою і до лікаря, якщо потрібно. У жінок, якщо більше 80 сантиметрів талії, це теж такий дзвіночок, що потрібно зайнятися собою. Знову ж таки, маємо запитання від Марти, яка каже, родичка перехворіла на коронавірус, лежала у лікарні, зараз здала аналізи і підвищений цукор. До цього все було добре. Яка може бути причина? Може, це від ковіду? Ну, в даному випадку потрібно контролювати цукор. І, звісно, кожна людина ж спостерігається у сімейного лікаря. І сімейний лікар, знаючи всі хронічні захворювання, знаючи людину, він контролює лабораторно показники глюкози крові. Якщо які це показники мають бути? Показники не вище 5,5 мілімоль на літр, натощак. І якщо ж сімейний лікар бачить цифри вище цього показника, і він рахує, що потрібна консультація ендокринолога, він направляє на консультацію до ендокринолога для подальшого вияснення причин встановлення діагнозу цукровий діабет. І тоді ж, напевно, більш детальне дослідження і аналізи. Чи порадите ви людям, які були інфіковані коронавірусом, хворіли, чи то вдома, чи не вдома, обов'язково перевіряти рівень цукру? Ну, вже було сказано мною вище, що якщо за період лікування відмічалось підвищення глюкози в крові, контролюється, обов'язково контролюється, то, звісно, після одужання його потрібно в лікарні, подальшому. Вдома? Також треба звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар призначає лабораторні аналізи, і цукор контролюється. Ви вже сказали за діабет першого типу і другого типу. Поясніть, чому різниця? Діабет другого типу – це захворювання, при якому частково порушується виділення інсуліну підшлункової залози або порушується засвоєння інсуліну організмом людини. Перший тип – це коли повне порушення виділення підшлунковою залозою інсуліну. От в цьому і вся різниця. Нерідко, крім діабету, ще є інші захворювання. Ви вже говорили, що супутні захворювання до діабету додаються. І саме такий випадок згадує у своєму дописі Кристина, яка пише, хворим на ковід рекомендують пити багато води. Моєї бабусі високий тиск і цукровий діабет, а зараз хворіє на ковід. То їй пити багато води чи не варто?
Ну, вода. От мається на увазі, що в неї високий тиск. Високий тиск. Ну, потрібно слідкувати. Якщо, наприклад, збільшили кількість води, потрібно слідкувати, контролювати тиск. І якщо на фоні прийому збільшення кількості випитої води йде підвищення тиску, то, напевно, потрібно вернутися до звичайного прийому води. Цукровий діабет, ми вже згадали за нього. Взагалі, виліковна ця хвороба? Ну, другого типу, скажімо. Другого типу? Ні, це хронічні захворювання. Тобто, якщо вже діагностовано, то вже це назавжди? Це хронічні захворювання, так. Що можуть зробити лікарі і що залежить від самої людини для того, щоб, ну, якщо не бути зовсім здоровим, то у крайньому разі не відчувати якихось таких серйозних змін в організмі? Ну, по-перше, це здоровий спосіб життя, раціональне харчування, правильний режим харчування, фізична активність. Ну, лікарі можуть дати пораду, так, а людина має дотримуватись цих порад. Говорили ми про щитоподібну залозу. І які причини захворювань, що це буває, от ознаки того, що є проблема з щитовидною залозою? Ну, захворювання щитоподібної залози – це або, найчастіше, які зустрічаються, це або підвищення функції щитовидної залози, тобто тиреотоксикоз, або зниження функції щитовидної залози – гіпотиреоз. І якщо, наприклад, пацієнта турбують ті чи інші скарги, які йому не властиві, і щоб відрізнити, чи дійсно це відноситься до захворювань щитоподібної залози, ми рекомендуємо обов'язково звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар огляне пацієнта, якщо потрібно, призначить лабораторні обстеження. І якщо виявить якісь порушення в, наприклад, аналізах гормонів щитоподібної залози, і направить на консультацію до ендокринолога. Ну, це вже результати аналізів, це об'єктивні якісь дані. Так. А будемо говорити про суб'єктивне сприйняття. Я от в інтернеті знайшла такі ознаки проблем з щитовидкою. Зміна ваги. Я їх перерахую, а потім поставлю вам запитання. Зміна ваги, раптові перепади настрою, температура, дискомфорт в області шиї, сухість шкіри, розлади кишківника, зміни серцевого ритму, сонливість, неуважність, ламкість нігтів, біль у м'язах, проблеми з лібідо. От досить великий перелік такий. І якщо, знаєте, людина, яка така емоційно сприймає, то добре так згадаючи, можна ніби знайти всі ці ознаки. Що, які відчуття в організмі людини, які от людина сама може відчути щось не так і треба обов'язково звернутися до лікаря? Ну, от перераховані скарги з інтернета. І тому і було сказано, щоб розрізнити, чи дійсно ці скарги характерні для щитовидної залози, чи ні, то потрібно для цього звернутись до сімейного лікаря. Тобто це має якийсь, протягом якогось часу це відчуватися? Так. Знаєте, у нас є і про щитоподібну залозу запитання від Марини, яка, певно, слідкує за своїм здоров'ям, бо вона каже, у мене збільшена щитоподібна залоза. Півроку тому здавала аналізи на гормони Т3, Т4 і ТТГ. Не знаю, що таке, зараз поясните. Аналізи в нормі. Однак є ознаки. Легкий тремор рук у спокої, підвищені пітливість серцебиття і роздратування, відчуття голокружіння під час взування, задишка під час фізичних навантажень, безсоння. Чому так, якщо аналізи в нормі? Ну, в даному випадку така ж сама історія. Тобто проведені лабораторні обстеження, є аналізи і УЗІ щитоподібної залози, так? Є вже всі обстеження, але є скарги. Так само звертається пацієнтка до сімейного лікаря, і сімейний лікар аналізує це все, і якщо потрібно, направляє до ендокринолога. І там уже для подальшого до обстеження, так.
Ну, можливо, не всі так сумлінно слідкують за своїм здоров'ям, як пані Марина. Якщо не помічати чи ігнорувати симптоми, які наслідки можуть бути? Ну, любі симптоми, якщо ігноруються і не помічаються, це завжди погано. Можливо, це якесь захворювання, яке потрібно лікувати негайно. Тобто не ходити, не переводити це захворювання в якийсь хронічний стан. Ну, завжди, коли людина себе погано почуває, потрібно завжди звернутися до лікаря. Чи є таке запитання? Як щитовидка впливає на імунітет? Ну, всі ендокринні органи, і в тому числі щитоподібна залоза, вони працюють налагоджено. І якщо з'являється якесь захворювання органів ендокринної системи, ну, в даному випадку щитоподібної залози, це вже є захворювання. При будь-якому захворюванні імунітет, звісно ж, він знижується. І тому так і говориться, що потрібно любе захворювання лікувати, тобто не задавнювати, не ходити і не думати, що воно саме пройде. Вітаміни? При щитоподібній залозі? Ну, зараз масово всі приймають вітаміни, різні. Якщо ж у пацієнта наявні захворювання щитоподібної залози, теж потрібно обдумано відноситись до вітамінів, потрібно проконсультуватись у лікаря, чи можна приймати ці вітаміни, чи не можна, дивлячись, яке захворювання у пацієнта. А що краще, приймати вітаміни як препарат медичний, чи, як ви вже говорили, збалансоване харчування? Чи ніяке харчування не може замінити прийом вітамінів? Ну, завжди краще, коли людина дотримується збалансованого харчування. Ну, якщо ж, наприклад, є якісь певні захворювання, і ці захворювання потребують додаткових вітамінів, це теж визначає лікар, то якщо лікар призначив, то, звісно, можна ці вітаміни приймати. Ви лікуєте пацієнтів в стаціонарі. Так. Протокол лікування ковіду, він затверджений, він один для всіх. Є хворі цукровим діабетом, є, напевно, люди з порушенням функції щитовидної залози. Отой протокол, він його не можна змінювати, а як з лікуванням цукрового діабету, підтримки і щитоподібної залози? Там є якісь корективи саме тоді, коли людина така хворіє на ковід? Ліки, які використовують для лікування COVID-19, вони сумісні з ліками, які приймають пацієнти хворі на цукровий діабет, і на які хворіють на щитоподібну залозу, чи є у них там захворювання наднирникових залоз. Угу. Тобто, якщо, наприклад, у пацієнта цукровий діабет і контролюється глюкоза крові і спостерігається підвищення глюкози, то лікуючий лікар, звісно, змінює план лікування відносно цукрознижувальної терапії. Можливо, може бути призначена інсулінотерапія. Це індивідуально? Так, це все індивідуально. По ситуації? Так само при захворюваннях щитоподібної залози. Контролюються гормони. Якщо потрібно, коригується лікуючим лікарем план лікування щодо щитоподібної залози. Першою нашою темою у спецетері «Запитаю лікаря» була тема страху перед COVID-19. І тому хочу вас запитати, як впливає стрес на небезпеку отримати порушення функціонування ендокринної системи? Стрес взагалі впливає на весь організм негативно, не тільки на ендокринну систему. І якщо людина знаходиться в хронічному стресі,
то, звісно ж, можуть виникати різні захворювання, не тільки захворювання ендокринної системи, але якщо ж вже ж є ці захворювання, наприклад, чи цукровий діабет, чи порушення зі сторони щитоподібної залози, звісно, перебіг набагато важчий і набагато триваліший по перебігу. Так, ваші піддається лікуванню, терапії. Так. Як ваші пацієнти поводять себе? І чи наскільки вони дисципліновані, не порушують? Ні, наші пацієнти дисципліновані, не порушують режим, режим лікування, прийому лікування. Це про стаціонар. Ви ще працюєте в медичному центрі і до вас звертаються люди з певними, напевно, проблемами зі здоров'ям. З ваших спостережень, як часто люди звертаються вже тоді, коли трошки вже пізно? На сьогоднішній день у нас є багато лабораторних обстежень. Тобто в теперішній час дуже рідко в запущених випадках звертаються люди до лікаря. Вони дбають за своє здоров'я, контролюють показники лабораторно і частіше спостерігаються у сімейного лікаря. Угу. На теперішній час рідко спостерігаються запущені випадки захворювання. Угу. Тобто ще на первинній ланці визначається і потім спрямовується до вузьких спеціалістів. І вакцинація, як без неї, тому що зараз іде така хвиля вакцинації, такий процес. Оці хворі і на цукровий діабет, і на з порушеннями функції щитоподібної залози. Наскільки їм це важливо – вакцинуватися? Вакцинація, ендокринні захворювання – це хронічні захворювання. І вакцинуватися – це рішення кожної людини особисте. Але, щоб запобігти важкому перебігу COVID-19, звісно, потрібно вакцинуватися. Знаєте, на таке запитання, чи можна вакцинуватись проти COVID-19 хворим на цукровий діабет, і кому з таких пацієнтів можна вакцинуватись без ризиків, кореспонденти Суспільного запитали у докторки медичних наук, завідувачки відділу діагностики та лікування метаболічних захворювань, професорки кафедри діабетології Національного університету охорони здоров'я імені Шубики Надії Жирйової, і вона на це відповіла ось що. Головною вимогою для стабілізації з поширенням коронавірусу залишається масова вакцинація та формування колективного імунітету. Утім, люди, які мають ендокринні захворювання або цукровий діабет, мають деякі обмеження щодо щеплень. За її словами, обмеження щодо вакцинації мають важкі хворі, наприклад, з вираженою декомпенсацією ендокринних захворювань. Поясніть, людською мовою, що це значить. Дивіться, Міністерством охорони здоров'я встановлено чіткий перелік протипоказань щодо щеплень і також їх відстрочення. І в даному випадку пацієнт, навіть якщо у нього немає цукрового діабету, чи є цукровий діабет, чи є інші ендокринні захворювання, в обов'язковому порядку звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар, знаючи його всі хронічні захворювання, знаючи його алергічні реакції, його оглядає, призначає лабораторні обстеження, і сімейний лікар обов'язково надасть вичерпну інформацію щодо протипоказів щеплення даного пацієнта. Чи є у вашому відділенні хворі, які вакцинувалися і захворіли? У нашому відділенні не було.
Не було. Не було. Ну, напевно, ви вже й відповіли на запитання, яке було поставлене Вадимом у Фейсбуці, чи варто робити аналіз крові на глюкозу перед щепленням? Ну, аналіз крові на глюкозу, він такий же ж важливий, як і загальний аналіз крові. Тобто варто? Варто. Ну, про інші захворювання ендокринні у нас, на жаль, вже немає часу поговорити. Ви там говорили, що є це велика система нашого організму. Напевно, це буде вже на іншому етері. Що ви загалом порадите людям, які вже, на жаль, мають проблеми з ендокринною системою? От саме зараз, в період пандемії. В період пандемії, ну, знову ж повторюся, вести здоровий спосіб життя, слідкувати за своїм харчуванням, більше фізичних навантажень. Напевно, дотримуватися дистанції, носити маску. Обов'язково, обов'язково. Ну, і вакцинуватися, напевно. Так, це вже було сказано. Да. Дякую вам за розмову. Нагадаю, сьогодні спецетер «Запитай у лікаря» ми провели за участі Наталії Лободи, лікарки-ендокринолога. Говорили про захворювання ендокринної системи, про симптоми, небезпеки ускладнень і те, наскільки COVID-19 небезпечний для цих хворих. На цьому наш тер завершується. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі.